Відкрийте будь-який старий підручник. Що там написано? Південь і схід України – це дике поле, порожній степ і вітер, аж поки не прийшла Російська імперія і не збудувала Одесу, Дніпро, Маріуполь та Херсон. Звучить знайомо. А тепер просто викиньте цю маячню з вашої голови. Бо це наймасштабніша історична афера, яку нам згодовували буквально століття. Сьогодні я покажу вам справжні європейські мапи та архівні документи, які Москва мріяла б знищити. Ви буквально на власні очі побачите там, де імперія малювала порожнечу. Вже сотні років стояли потужні козацькі фортеці та вирувала міжнародна торгівля. Як Росія вкрала історію нашого півдня. Навіщо імперії масово перейменовували українські поселення і хто насправді заснував ці міста. Це розслідування назавжди зламає ваші стереотипи. Погнали! Почнемо з головної перлини на березі Чорного моря. Головної перлини російської пропаганди – це Одеса. Нам роками розказують казку, що в 1794 році Катерина II нібито з нуля заснувала це місто на порожньому березі моря. Красива історія про просвітлену імператрицю, правда ж? Тільки от є одна величезна проблема. Беремо старі європейські хроніки, записи польського історика Яна Длугоша. Задовго до того, як нога російського чиновника ступила на ці землі, а саме у 1415 році, тут вже стояло розвинене місто Коцюбіїв. Це була потужна литовсько-руська фортеця і гігантський порт, через який тоннами йшло зерно в Європу. Яке дике поле. Яка Катерина? Це було жваве торгове місто, де вирувало життя за понад 300 років до російських імперських указів. Згодом місто стало відомим як Хаджибей. Що зробила імперія? Вона просто прийшла, захопила готову інфраструктуру, як це вони люблять в сучасних реаліях, змінила вивіску на Одесу і нахабно заявила на весь світ. Ми це збудували. І просто ідеальна крадіжка чужої історії. Ну, хіба ж не так? І так вони зробили не лише з Одесою. Рухаємося далі на схід. Маріуполь – місто, яке російська пропаганда називає своїм ледь буквально від створення світу, всесвіту, галактики, космосу і так далі. Відкриваємо їхні ж буквально імперські довідники і читаємо про якогось губернатора, який приїхав у Чисте поле, але місцеві чудово знають іншу назву – Домаха. Задовго до росіян тут була Кальміуська паланка війська Запорозького. Повноцінне козацьке місто-фортеця з церквами, торгівлею, ремеслами і митницею. Козаки контролювали Азовське море, торгували рибою та сіллю буквально з усієї Європи. Імперія просто знищила Січ, вигнала або репресувала місцевих, завезла переселенців і поставила штамп ісконно руський город. Те ж саме з містом сучасним Дніпро. Вам розказують про Катеринослав і Потьомкіна. Але Потьомкін приїхав не в пустелі, він приїхав у густо населений козацький край. Тут вже стояли старі кодики, нові кодики, тут процвітала козацька слобода половиця. Росіянам навіть не довелося нічого будувати з нуля. Вони буквально наклали свої креслення поверх українських поселень, щоб стерти нашу з вами пам'ять. Вони перейменували все, до чого змогли дотягнутися. Сотні міст, містечок та річок отримали нові штучні російські назви. Чому ж? Тому що територію мало просто захопити військово, її треба було окупувати інформаційно, треба було переконати весь світ і головне нас з вами самих, що до них тут нічого, звичайно, що не було, що ми ніхто і маємо бути їм вдячні за якусь там їхню уявну цивілізацію, яка в сучасних реаліях до нас приходить красти пральні машини, унітази і дивується, як українці гарно, прекрасно живуть. Але старі мапи не горять і сьогодні вони кричать нам правду. А ви можете подумати, ну добре, був колись у 15 столітті якийсь там Коцюбіїв. Але ж потім прийшли татари, турки, можливо, місто просто зникло, і Росія дійсно прийшла на голе місце. Саме цю казку російські історики і намагаються нам продати. Але давайте дивитися на факт. Відкриємо знамениту мапу Гійома де Боплана, французького інженера, який склав детальний план України в 1648 році. Це за 1,5 століття до указів Катерини. І що ми бачимо на узбережжі? Порожнечу? Звичайно, що ні. Чітко позначене поселення спорту. А тепер беремо османські архіви. Коли ця територія перейшла під контроль Османської імперії, місто не зникло нікуди. Воно отримало нову назву Хаджибей. І це не було якесь забите село, буквально там всього лиш 3 наметів, як нам малювали в школі. Це був потужний торговий вузол. Звідси йшли цілі флотилії кораблів із зерном до Стамбула.
Тут стояла міцна кам'яна фортеця Єнідунья з гарнізоном і гарматами. Тут були кав'ярні, мечеті, митниця. Поруч видобували сіль, яку розвозили чумаки буквально по всій Україні. Життя тут не йшло, ну там просто якось йшло собі там буденно. Воно тут просто шаленим темпом вирувало. І от настає 1789 рік. Російські війська під командуванням Дерибаса, до речі, разом із загонами українських чорноморських козаків Антона Головатого штурмують цю фортецю. Увага на екран. Вони штурмують існуючу, діючу фортецю та захоплюють існуюче місто з інфраструктурою. Вони не прийшли в пустелю будувати з нуля, вони прийшли в Хаджибей як окупанти. Що відбувається далі? Катерина II розуміє, що просто захопити порт, ну цього замало для неї. Треба стерти саму пам'ять про те, що до неї тут хтось жив. І в 1794 році вона видає прескрипт. Але в ньому немає жодного слова про, так би мовити, заснування нового міста. Там написано розширити і зміцнити гавань Хаджибея. Розумієте рівень маніпуляцій? Вона наказує розбудувати те, що вже є, що було до неї. Але залишити назву Хаджибей або Коцюбіїв небезпечно для імперського міфу. І вона вже за рік буквально місто раптово перейменовує на Одесу. На честь давньогрецької колонії Одесос, яка, до речі, знаходилась взагалі в іншому місті, на території сучасної Болгарії. Ну, але імперії було, звичайно, що плювати на географію. Їм потрібен був міф про античне коріння, яке нібито відродила Велика Росіюшка. Ось так, одним розчерком буквально пера, європейське торгове місто, буквально з кількасотлітньою історією, перетворили на ісконно руський город, збудований нібито з чистого аркуша. Вони вкрали історію поколінь, знесли старі будівлі, переписали літописи і змусили мільйони людей повірити, що до російського чобота тут гуляв лише вітер. І ця схема з Одесою була лише розминкою. Те, що вони зробили далі з містами Донбасу та Запоріжжя, шокує буквально ще більше. З Одесою розібралися, а тепер рухаємося на схід. До міст, які російська пропаганда десятиліттями називає своїм ісконним фундаментом, своєю гордістю. І тут брехня набуває ще більших цинічних масштабів. Візьмемо Маріуполь, який я вже буквально також згадував. Відкриваєте російські підручники і читаєте красиву казку. Пустеля, дике узбережжя, аж раптом приходить Росіюшка, переселяє православних греків з Криму і у 1779 році нібито з нуля засновує місто. Звучить просто благородно. Але це суцільна інформаційна спецоперація, тому що буквально на цьому ж самому місці, в гирлі річки Кальміус, за багато десятків років до жодних, власне кажучи, російських указів, стояла українська фортеця Домаха. Це був центр Кальміуської Поланки війська Запорозького Низового. Не просто намет у степу чи якийсь там тимчасовий табір для якогось відпочинку. Це була капітальна фортеця з військовим гарнізоном. Козаки мали там власну адміністрацію, суд і навіть збудували велику Свято-Миколаївську церкву. Більше того, тут був потужний центр міжнародної торгівлі. Через Домаху йшов величезний потік товарів. Це могла бути риба, сіль, хутро. Козаки збирали мито за переправу і жорстко контролювали весь буквально азовський трафік. Це була економічна зона, яка належала нашим українцям. І що робить імперія? У 1775 році Катерина II зрадницьки знищує Запорізьку Січ. Російські війська приходять у Домаху, силоміць виганяють козаків з їхніх же домівок власних, повністю ліквідовують Паланку, а потім депортують сюди греків з Криму, щоб кардинально змінити демографію і назавжди стерти український слід. Вони вкрали готове, розвинене місто, змінили йому назву на Маріуполь і сказали, тут ніколи не було, це все ми. Це класичний рейдерський захват цілого регіону. А тепер піднімаємось вище по Дніпру. Наше славнозвісне, вже можливо, місто-герой в цій війні, місто Запоріжжя. Ще один стовп імперського міфу. Росіяни переконують, що ми прийшли в дикий степ і збудували Олександрівську фортецю для, власне кажучи, захисту, так і, власне, виникло місто. Це брехня, яка руйнується буквально о перші ж архівні документи.
Коли російські інженери прийшли будувати свою так звану лінію оборони, вони прийшли не в порожнечу. Вся територія сучасного Запоріжжя і навколо нього вже була густо всіяна козацькими поселеннями та зимівниками. Зимівник – це не якась там просто малесенька хатинка для ночівлі. Це були гігантські фермерські господарства. Там вирощували тисячі тонн хліба, тримали величезні стади худоби, займалися ковальством і ремісництвом. Ті ж самі старі козацькі поселення Вознесенка чи Хортиця, які зараз є частиною міста Запоріжжя, існували і процвітали задовго до появи першого російського солдата. Російська армія прийшла на обжиті, економічно розвинені вже українські землі. Вони просто наклали свої військові бази поверх нашої інфраструктури, перейменували все на честь своїх генералів і заборонили навіть згадувати, кому ця земля належала насправді. Вони діяли як паразити, переходили на все готове, знищували справжніх господарів, вішали свою табличку і крали нашу історію. Але найцікавіше попереду, бо те, що вони зробили з сучасним Дніпром і всім індустріальним Донбасом, буквально розбиває їхній головний міф про велику російську індустріалізацію. Просто буквально в пил. І про це ми поговоримо вже буквально просто зараз. Переходимо до Дніпра. Російська міфологія малює нам епічну картину. Великий князь Потомкін задумує збудувати Третій Рим на півдні Катеринослава. Місто, яке мало стати ледь не третьою столицею імперії, але знаєте, чим закінчилася його перша спроба? Абсолютним провалом. Чому взагалі назва Катеринослав? За Катерини II, там їхньої тої Єкатерини цілої і так далі. І звичайно, що в них така була дуже велика манічка називати на честь великих, власне кажучи, тому і пішла назва Катеринослав. Вони спробували закласти місто біля річки Кільчень на болотах. Місто просто почало тонути. Колоністи масово вмирали від хвороб. І що зробив цей, так би мовити, візьмемо в лапки, геніальний архітектор Потьомкін? Він просто переніс будівництво. І куди б ви думали, власне, він переніс? На правий берег Дніпра. Але він прийшов не в чисте поле. Тут вже століттями стояли українські поселення, був потужний козацький центр, старі кодики, були нові кодики, і найголовніше, тут процвітала багата, розбудована козацька слобода, половиця. Добротні будинки, квітучі сади, млини, жвава торгівля, що, власне кажучи, могли зробити росіяни. Звичайно, правильно, вони просто скасували назву половиця. Силою поглинули це поселення, забрали готову інфраструктуру українців і гордо назвали це Катеринославом. Вони буквально збудували свій міф на фундаментах українських хат. А тепер фінальний цвях у труну імперської пропаганди – Донбас. Донбас – це Україна. Головний стовп їхньої брехні – це Росія побудувала індустріальний схід. Ми принесли туди цивілізацію та заводи, нічого подібного. По-перше, до, власне кажучи, жодних імперських заводів тут здавна існували козацький центр. Тор, який зараз є Слов'янськом, або той самий Бахмут, який був величезним центром солеваріння, життя тут просто вирувало. На жаль, колись воно вирувало, зараз сучасна війна і сучасний окупант, на жаль, маємо, що маємо. А по-друге, хто насправді перетворив цей регіон на індустріального гіганта? Західні інвестори. Кінець 19 століття Російська імперія була відсталою корумпованою країною. Нічого не помінялося станом на 2026 рік. Вона не мала ані технологій, ані грошей для розвитку. Справжню індустріалізацію Донбасу зробили європейці. Візьмемо місто Донецьк. Хто його взагалі заснував? Британець Джон Юз. І називалося воно Юзівка. Саме британці привезли сюди передові технології, інженерів і побудували металургійний завод. Бельгійці розбудували Лисичанськ та промисловість Маріуполя. Французи, німці, британці вкладали сюди просто колосальні мільйони. Донбас того часу нагадував американський дикий захід тільки для європейських капіталів. А що робила Російська імперія? Вони просто викачували ресурси, вона тримала місцевих робітників у жахливих арабських умовах і безсоромно прописувала всі європейські та українські досягнення собі. Вони не створювали, вони просто паразитували на чужому інтелекті та українській землі. Ми дивимося 21 століття, 2026 рік. Щось помінялось? Нічого не поміняло. Росія окупувала наше власне місто Донецьк, Луганськ, Крим в 2014 році.
Що помінялось? Вони прийшли, всі заводи, які були, їх просто розпиляли, вивезли або на Росіюшку, або відповідності здали просто на металолом і так далі. Ніякої індустріалізації, ніяких заводів, ніякого виробництва. Той народ, який змушений жити в окупації, він просто бідує, він просто вже просто жебраками вони живуть і так далі. Ніякого розвитку, нічого нового немає. Друга світова війна, Совєтський Союз, йому дали просто першим зайти в Берлін, щоб, власне кажучи, радянські воїни, радянські солдати, вони гинули штабелями і пачками за Берлін. Американці, британці, вони просто пожаліли свою власну армію, і вони дали можливість Радянському Союзу першому війти, захопити, окупувати Берлін. Все рівно потім Берлін поділили на 4 зони окупації. Що зробив Радянський Союз? Вивіз все, що можна було вивезти з Берліна, всі заводи, всі станки і так далі, верстати, і вони там вплоть, не знаю, до 70-х років весь Радянський Союз, вся їхня глиба трималася на всьому святкуванні німецького рейху, всіх тих досягнень, які, власне кажучи, німці досягли за цей от короткий період там Другої світової і так далі. Тому нічого Росія вона сюди не приносить, ніякого там руського міра вона сюди не може принести, щоб людство розвивалося, не знаю, кудись там прогресувало, масштабувалося і так далі, і так далі. Чому для нас сьогодні життєво важливо знати цю правду? Тому що міф про якусь там вигадану просто, не знаю, там в кабінетах Лубянки чи сучасного карлика з Кремля, вигадану якусь там Новоросію і дике поле створювався не просто для красивих книжок. Це класична, цинічна зброя колонізатора. Спочатку стерти вашу пам'ять, знищити ваші назви, а потім прийти і сказати, це споконвічно наші землі. Ми маємо право їх забрати. І вони прийшли знову з тією ж самою старою брехнею на вустах. Але старі європейські мапи не горять, козацькі літописи неможливо стерти безслідно, і наше з вами завдання – зруйнувати цей імперський міф назавжди. На каналі Контури Історії нас вже понад 4000. Це потужна спільнота людей, які знають правду, і ми маємо зробити так, щоб цю правду дізналися мільйони. Прямо зараз спустіться в коментарі і напишіть назву свого міста або будь-якого міста на півдні чи сході нашої неньки України та його справжню історичну козацьку назву. Доведіть, що ви знаєте своє коріння, зламаємо алгоритми Ютубу нашою славною справжньою історією. Обов'язково тисніть вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, і скиньте ці відео тим, хто досі вірить у казки про імператрицю. Пам'ятайте, наша історія набагато величніша, ніж нам намагалися нав'язувати. Тримаємо стрій і побачимось у наступному відео. Слава Україні!